У січні кількість пацієнтів із гострими респіраторними захворюваннями в амбулаторіях Ірпінського центру первинної медико-санітарної допомоги збільшилася майже втричі. Більше ніж третина з них – діти. На грип, ГРВІ та COVID-19 захворіли майже 400 учнів шкіли-ліцеїв Ірпінської громади. З них на коронавірус – понад 70 школярів та майже 40 вчителів. В організованих колективах, якраз в закритих приміщеннях, при високій щільності, а в школах, якщо, то це і спільні коридори плюс додаємо, де діти перетинаються. Достатньо буде одної дитини, одного учня, який прийде, і виникнуть епідемічні ускладнення. У Бучанському районі схожа ситуація. Вже призупинили навчання у 4 закладах середньої освіти. Закрили 186 класів, де понад 20% дітей захворіли на грип та ГРВІ. Та 64 класи, де у 73 учнів та 33 працівників освіти виявили COVID-19. Ще 3 заклади працюють у повному режимі. Кожного дня керівники закладів освіти проводять моніторинг на захворювання дітей. Рекомендація на переведення на дистанційну освіту надана Міністерством освіти лише на захворювання на ковід. Якщо у нас будуть такі заклади, в яких 50% буде перевищувати кількість хворих дітей, ніж здорових, на ковід, звичайно, ми будемо призупиняти освітній процес і організовувати дистанційне навчання. Тому ми вирушили у Немішаївський навчальний заклад, який працює у повному режимі. Там із 650 учнів відсутні приблизно 200. З них 2 дітей хворіють на коронавірус. У школі впевнені, вони не призупинили навчання через дотримання усіх санітарних норм та встановлених іонізаторів. Цей прилад очищує повітря та знижує шкідливий вплив випромінювань техніки. Працюємо поки і хочу далі, щоб працювали. Дистанційне навчання – це добре, але очне навчання все-таки. Ми хочемо бачити дітей і хочемо давати їм знання за партами в школі. Та попри це, в Україні невтішна статистика дитячої захворюваності на грип, ГРВІ та COVID-19. Лише за добу коронавірус виявили у понад 5000 малюків. У зв'язку з такою статистикою Міністерство освіти і науки рекомендує школам, коледжам та вишам перейти на дистанційне навчання, оскільки стрімке зростання захворюваності на коронавірус спостерігається і у дітей. Дар'я Сафронова, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».